Дивіться за мить у фактах. Порятунок танкера на узбережжі Одеси та аварійне приземлення літака на одеському литовищі. Морози прийшли в Україну. Як довго триватиметься мінусова температура і чи варто чекати снігу? І знову незаконне сміттєзвалище. На околицях Києва тліє 50 тонн непотребу. Автомобільні номери найближчим часом можуть здорожчати вдвічі. В чому причина? Півмільйона гривень компенсації за напад безпритульного пса. Чи можна виграти таку справу? Два столичних ресторани в переліку гастрономічних див світу, де варто обідати борщем та варениками. Добрий день. Про головні події на 15.45. Дивіться у фактах. У нас про все найважливіше. І починаємо ми з подій на Сході. Там за минулу добу бойовики 6 разів порушили режим припинення вогню. Били поблизу Невельського, Красногорівки та Водяного. Бойові травми внаслідок обстрілів отримали троє наших військовослужбовців. Тим часом в районі розведення сил поблизу Богданівки та Петрівського почався демонтаж бліндажів. Знесли вже два укріплення, триває розмінування. Останні новини з передової дізнаємося від нашого спеціального кореспондента Володимира Михайлова. Він на прямому зв'язку зі студією. Володимире, на якій ділянці нині гаряче? Оксана, вітаю. На наступний день після відкриття Україною підірваного бойовиками мосту в Станиці Луганській окупанти дали так звану гідну відповідь і обстріляли сусідню ділянку. Сталося це посеред білого дня в районі залізничної станції Кіндрашівська Нова. Гатили бойовики з підствольних гранатометів. Нагадаю, поруч тут розташована перша ділянка розведення сил та засобів. Також серед білого дня окупанти застосували і протитанкові ракетні комплекси, гатили з териконів окупованої Горлівки неподалік Шумів. Про розгортання російськими німцями комплексів ПТРК відомо на підступах до Красногорівки. Коли працюють тут, там знову ж таки є акумулятивні, є фугасні снаряди, які працюють не тільки по броні, але ж і по дотам, по укріпленням. При вибуху дуже велика йде сила руйнівна і дуже велика йде і волна. І, ну, взагалі, в принципі, це дуже страшна річ. Попри те, що штаб фіксує зменшення вогневої активності бойовиків, завчора 6 обстрілів на передовій, один поранений армієць і троє бійців з бойовими травмами внаслідок обстрілів. Вчора вночі був бій в районі Красногорівки, бойовики тут почали збільшувати калібри і вже за сьогоднішній ранок зафіксовані 3 атаки по всій лінії фронту. Ось заход, ось виход. Це було поранку, коли працював, коли просмотрювалося, ну, що придивлялося туди вдаль. Був відблиск, і, тобто постріл, як ви бачите, тут, ну, до позиції більше кілометра, ну, працюють снайпера професійно. Тим часом армійці, очікуючи загострення на фронті, триватиме. Російські вантажівки знову вдерлися на Донбас через український кордон з так званим гуманітарним вантажем. Що привезли, проконтролювати неможливо. Разом з тим, бойовик Ходаковський на 6-му році війни раптом зрозумів, що Донбас самотужки економічно існувати не зможе. З окупованих територій втекли десятки тисяч висококваліфікованих спеціалістів. Обособлено, вне якоїсь системи, економічної системи, соціальної системи, Донбас не виживе, просто не виживе. Уже зараз ми наблюдаємо відток кваліфікованих спеціалістів, уже зараз во всіх наших, во всій нашій производственній системі дуже ощутимо сказується потеря кваліфікованих кадрів. І в чому це там десятки тисяч чоловік. Такі новини у мене сьогодні, Оксано. Дякую, Володимире. Це був Володимир Михайлов про події в зоні війни. Санкції проти Росії мають зберігатися через окупацію українських територій, так заявив польський президент Анджей Дуда після зустрічі з литовським колегою. Ситуація в Україні була однією з тем зустрічі. Говорили про безпеку, економіку та міжнародні відносини. Нагадаю, в вересні ЄС ще на півроку продовжив обмеження проти Москви, запроваджені через агресію в Україні. Напередодні у Конгресі США завершилися публічні слухання щодо імпічменту президента Дональда Трампа. Свідчила колишня помічниця Трампа і директорка з питань Європи та Росії у Раді нацбезпеки США Фіона Гіл. Вона наголосила, Україна не втручалася в американські вибори. Цю небезпечну вигадку поширили російські спецслужби. Гіл попередила, Кремль намагатиметься вплинути на вибори США у 2020 році. Що ж до імпічменту, то за процедурою зібрані нині докази передадуть до Конгресу, який вирішить, чи достатньо
підстав для висування Трампу офіційних звинувачень. Екіпаж із нафтового танкера «Делфі», який всю ніч дрейфував в Одеській акваторії, врятовано. Опівдні водолаз доставив на судно канати, по ньому на човні визволили всіх трьох моряків-українців, яких госпіталізували. Капітан у важкому стані. Спецоперації заважав потужний вітер і сильні хвилі. Танкер із травня стояв на рейді в порту «Южний». Вчора сильний шторм зірвав його з якоря і відніс до Одеси. Там судно прибило до берега і перекинуло на бік. Танкер залишився без струму і пального. Майже закінчився і провіант. На воді видно плями пального, хоча сам танкер був порожній. Належить він британській компанії. Дозволи на його експлуатацію закінчилися ще торік. Тривалий час екіпаж відмовлявся від будь-якої допомоги і чекав команди від власника. Жорстка посадка в Одеському аеропорту. Напередодні ввечері там аварійно приземлився турецький літак, який прямував зі Стамбула. У лайнера зламалася передня стійка шасі. За словами очевидців, літак сів з другої спроби. У прес-службі литовища повідомили, це сталося через сильний вітер. На борту було 136 пасажирів, ніхто не постраждав. Людей евакуювали через надувні трапи. Всі рейси з аеропорту скасовано, деякі перенаправляють на інші литовища. Це вже другий за добу подібний випадок в Одеському аеропорту. Вчора під час зльоту у приватного літака, який прямував у Дубаї, відломилося шасі. Ніхто, на щастя, не постраждав. І далі знову Одеса. І одна з візитівок міста – одноіменний готель. Його побудували на початку 2000-х. Витратили 24 мільйони гривень. Та мільйонних прибутків готель так і не приніс. За 10 років заклад зачинився. І нині стоїть пусткою та руйнується на очах. Назар Бурхан намагався розібратися, чи можна врятувати хмарочос. Цей готель «Одеса» ледь не на кожному плакаті і фото, що презентують курортне місто на березі моря. Але вже понад 10 років у ньому не зупинявся жоден відпочивальник. Будівля у аварійному стані. Вона нікудишня, вона розрушена, вона не робоча, вона уродує город. Я вже просто настільки привикла к ньому. З фасаду 20-поверхівки падають плити, всередині ніби кадри з постапокаліптичного фільму. Стеля та стіни осипаються, вода залила віконні рами, кондиціонери з'їдає іржа. У номерах ліжка, телевізори та меблі. Таке враження, ніби відвідувачів раптово евакуювали. Чому такий великий, красивий готель в цьому місці, популярним туристичним, в серці міста, стоїть закритий? Як так вийшло, що він не востребований, що він не рентабельний, що він не приймає туристів? Чому його не демонтують? Слідуючий вопрос. Щороку заклад міг би приймати тисячі гостей і приносити прибутки. Та нині будівля приваблює лише руферів і екстремалів. На будівництво найбільшого готелю в Одеській області витратили 24 мільйони гривень. Замовник – Одеський морський торговельний порт. Заклад відкрили 2001-го. Згодом близько року ним керував світовий готельний оператор «Кемпінський». Та за десятиліття через конфлікт між співвласниками заклад зачинився. У 2015 році був проведений тендер і вибрана організація, яка зробила проєкт реконструкції готелю. За проєктом близько 200 мільйонів гривень на час 2016 року оцінили відбудову цього готелю. Під час реконструкції мали замінити фасад, мережу водопостачання, каналізації та опалення. Але грошей так і не знайшли. Архітектори запевняють, готель звели з порушеннями. Споруда не має бути вищою за будівлю морського вокзалу, та й розміщена вона на насипних ґрунтах. Ну, значить, не розрахували їх несучу способність, і от Кемпінський став немножко в сторону перекоса бочуватися. Лише концесія може врятувати хмарочос на березі моря, переконані у Міністерстві інфраструктури. Кажуть, уже є зацікавлені. Багато де в Європі побачите поруч там туристична марина, готельні комплекси, ресторації. І, власне, все це функціонує як єдина екосистема. Ось, власне, ми хотіли б, щоб хтось, єдиний оператор, зайшов і такими речами займався. Карти у відомстві поки не розкривають. Єдине, що кажуть, серед підприємців, готових узяти у свої руки готель, одна з найбільших корпорацій Об'єднаних Арабських Еміратів. Тож є шанси, що іноземний орендар зможе повернути заклад до життя та подарувати йому 5 зірок. Марина Мазурак, Назар Бурхан, Костянтин Мельников, Вадим Мірза, Факти, ICTV. В Україну прийшли морози. Зараз в столиці мінус 6. Вночі температура подекуди спускалася до мінус 13. Схожа погода на сході. На заході та півдні трохи тепліше. Якщо вірити синоптикам, сьогодні був морозяний пік. Найближчі кілька днів трохи потепліє. Але вночі все одно буде мінус. І так майже по всій території нашої держави. Зима, хоч і з запізненням, дає про себе знати.
А у курортній Кирилівці та на Федотовій косі повінь затопило кількадесят баз відпочинку. 40 людей опинилися в ізоляції, відрізаними від суходолу. На їхній порятунок запорізькі рятувальники вже відрядили важку гусеничну техніку, адже проїхати підтопленими шляхами звичайним транспортом неможливо. Повінь спричинив потужний вітер, що розгулявся на Азовському узбережжі напередодні. Його пориви подекуди сягають майже 30 метрів за секунду. По нашим даним, на острові Бірючі перебувають близько 40 осіб. З ними також встановлений контакт з більшістю. Вони наразі не потребують ніякої немедичної допомоги, але, скоріше за все, нам прийдеться до них добиратися і їх рятувати. Із запізненням на місяць у Новому Роздолі на Львівщині нарешті почався опалювальний сезон. Про це повідомили в Кабміні. Тепло до будинків пообіцяли подати впродовж кількох годин. Однак у міськраді не гарантують, що труби не прорве. Вони півроку стояли без води. Комунальники в разі чого готові оперативно латати магістралі. Тим часом у Новояворівську тепло дали вже до другого мікрорайону. Ці два міста, де загалом проживають 60 тисяч людей, замерзали, бо компанія, яка керувала місцеву ТЕЦ, заборгувала «Нафтогазу» 800 мільйонів гривень. Субота, неділя будуть майстри на роботі для того, щоб в школах, в садочках ефективно запустити теплоносій. Так само по житлових будинках ми розмістили оголошення і на під'їздах, і на сайті про те, щоб люди були в своїх квартирах для того, або щоб забезпечили доступ до приміщень. Три місяці на околиці спального району Троєщина у Києві тліє 50 тонн сміття. Пожежники не можуть його загасити, а місцеві жителі потерпають від жахливого смогу. Протягом року непотріб з усього Києва звозили на стихійне сміттєзвалище, трамбували та засипали землею, потім відходи підпалили. Полум'я перекинулась вглиб звалища. Ділянка офіційно в комунальній власності, однак сміття сюди звозили приватні компанії. Нині відкрито 4 кримінальні провадження за самовільне захоплення територій та мільйонні збитки екології. Владислав Круглов з подробицями. Околиця спального району столиці – масив Троєщина. Люди постійно скаржаться, бо нічим дихати. Причиною цього є ось це – стихійне сміттєзвалище, яке протягом 3 місяців на глибині 3 метрів постійно тліє. Наслідки цієї пожежі вражаючі. Щодня ми дихаємо цим повітрям. Якщо весь світ бореться за екологію, то ми втрачаємо цю екологію. Протягом року сюди звозили сміття з усього Києва, трамбували та засипали землею. І так, поки не завалили всі 30 гектарів. Аби вивезти ще непотріб, підпалили, але пожежа пішла під землю. Була проведена експертиза екологічна, даний висновок, що збитки, нанесені для екології міста, більше 850 мільйонів гривень. Мільйонні збитки екології, про які каже активіст, завдав засновник будівельного кооперативу «Атович», що зареєстрований за адресою сміттєзвалища. Леонтій Поляков. На перший погляд, документально все у нормі. Проект забудови ділянки існує, але тут мали б бути до сотні будинків для атовців, а не сміттєвий полігон. Ніяких дозволів ніхто Полякову не надавав. Проводити на цій території будь-які роботи заборонено. Власника у зазначеної землі немає, а для проведення робіт необхідно і принаймні документи на власність на землю. Так званий господар жодної шкоди не бачить, але зустрічатися не захотів. Проте телефоном сказав, сміття вивозить не він, а користується ділянкою начебто законно. Як ви мали право тут щось робити, якщо ця ділянка ще не належить вам? Значить, я мав право по благоустрою. Дозвіл на розрівняння площадки не требується, не карточка, тому що я не порушую благоустрій, а наоборот розрівнюю. Натомість у Деснянському райуправлінні поліції запевняють, Поляков і сміття незаконно вивозив, і документи на забудову ділянки підробив. І створивши нелегальне сміттєзвалище, завдав державі збитків на 850 мільйонів гривень. За незаконні дії проти чоловіка порушили 3 кримінальні провадження. Четверте загрожує горе-підприємцю за те, що не платив людям за тяжку та небезпечну роботу. Безхатьків, які безкоштовно гнули спину на Полякова, поліція забрала у відділок для допиту. То займався Поляков з бабкою, ну, газелька, по-моєму, 150 чи 200 гривень. Пожежники та комунальники гасили вогонь до ранку, проте вже наступного дня, ближче до обіду, над звалищем знову піднявся шкідливий смог. Владислав Круглов, Сергій Декун, «Факти ICTV».
До екологічної катастрофи приведе надмірне захоплення фосфатами. Вони є у більшості пральних порошків і мийних засобів. А це призводить до цвітіння водосховищ, обміління річок і знищення цілих екосистем. Їх практично неможливо очистити, адже очисні споруди в Україні побудували надто давно, тому там не передбачили обладнання для фільтрації води від тієї кількості фосфатів. Тож вихід один – на законодавчому рівні заборонити ввезення виробництва в Україні мийних засобів із вмістом фосфатів. Для України це ще і ключова проблема питного водопостачання, тому що 80% українців користуються водою з поверхневих джерел. Організація цієї акції вона не мусить закінчитись просто проведенням круглого столу. Акція «Стоп фосфати» вона стосується кожного, впливає на життя кожного, і це дуже важливо для кожної людини. Автомобільні номери найближчим часом можуть здорожчати щонайменше вдвічі. Законотворці планують внести зміни до закону про дорожній рух, за якими в МВС залишиться лише облік транспортних засобів. Виготовлення номерів хочуть віддати приватникам. Ініціатива непогана, але може вдарити по кишені автовласників. Андрій Ковальський розбирався, що й до чого. Щодня в Україні реєструють тисячі автомобілів. У сервісних центрах МВС завжди людно. Добре відомий перелік документів і список платежів. Без них зареєструвати машину не вийде. Одна з платіжок – за номерні знаки. Нині ціна фіксована – 178 гривень. Комплект номерів автовласник отримує разом з новим техпаспортом. Але так більше не буде. У Верховній Раді готують законопроект, який дозволить виготовляти номери будь-кому. У МВС кажуть, так буде простіше. Людина отримає технічний паспорт. Але вона не буде отримувати номерний знак безпосередньо в державному органі. З технічним паспортом буде можливість піти на то підприємство, яке здійснює виготовлення номерних знаків, і придбати собі номерний знак, який відповідає зареєстрованому транспортному засобу. Нині номерні знаки виготовляють на кількох великих підприємствах. Вони зобов'язані працювати прозоро, купувати лише сертифіковану продукцію на тендерах. Попри зовнішню простоту, кожен номер доволі складний виріб. Все автоматизовано і чітким дотриманням стандартів. Спочатку алюмінієву заготовку ламінують світловідбивною плівкою з голограмою і потім наносять номер. Ще один нюанс – виробники не працюють напряму з клієнтами. Нині номери видають у сервісних центрах МВС після ідентифікації автовласника. Як буде в майбутньому – незрозуміло. Добросовісні производители, вони там запрошують документи реєстрації транспортного средства, удостоверення личности человека, просять заповнити заявлення. Недобросовісні производители, которые, в принципі, как бы не руководствуются никакими там документами, нічим. К ним прийшов человек, попросив зробити какой-то номер, вони його зробили і, собственно говоря, на этом и забыли. Перше, що відчують автовласники – здорожчання вдвічі. Вочевидь, на ціну впливатиме не якість, а розташування виробництва. Найзручніше, звісно, зробити новий номер біля сервісних центрів. Адже виїхати за його межі без номерів – порушення. Тобто тут може виплисти корупційна схема, побоюються фахівці. Вони здорожчують і здорожчують, можливо, до 350-400. Я не виключаю, що біля сервісних центрів, там, де й будуть видавати ці всі номери, оформлятимуть. Отримуватимуть фірми, свої фірми, називаємо їх так, ті, що зможуть домовлятися з керівництвом. Неякісні номери уже нині є на ринку, але це явище поодиноке. Пересічний водій навряд чи зуміє одразу відрізнити підробку. Два номера повністю ідентичні, букви, цифри, тобто однакові. На першому букві, тобто шрифт, не відповідає ДСТУ, тобто два однакових номери на восьмерці, якщо подивитися, вони різні. ДСТУ є чітко прописані розміри, які відступи повинні бути. На цій пластині просто банально немає голограми завода-производителя. Брак, по суті, і та, їх не можна експлуатувати, вони не відповідають стандартам. До нового порядку отримання номерів потрібно ретельно підготуватися і все чітко прописати в законі, кажуть виробники. Аби гроші українців за дорогі номери пішли в бюджет, а не кишені корупціонерів. Андрій Ковальський, Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів та Євген Лук'янов. Факти ICTV. Броньований електрокар представила компанія Tesla. Машина може перевозити 1,5 тонни вантажу. Подумали розробники про безпеку пасажирів. Корпус зробили із надтвердої нержавіючої сталі. Броньоване скло – власна розробка Tesla. Може захистити від обстрілів зі зброї калібру 9 мм. Технічні характеристики теж вражають. Менше ніж за 3 секунди пікап розганяється до сотні. Найдорожча модифікація без підзарядки зможе подолати 800 кілометрів. Це рекорд для подібних авто. Як і всі Тесли, ця оснащена автопілотом і функцією автоматичного паркування. Найдешевша версія коштуватиме $40 000, найдорожча – 70. Початок продажів за рік. Представляючи авто, власник компанії Tesla Ілон Маск зізнався – незвичний дизайн машини навіяли фільми про Джеймса Бонда.
нежваві та неактивні. Четверо з п'яти підлітків дуже мало рухаються. Такого висновку дійшли фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я. Хлопці та дівчата у віці 11-17 років переважно ведуть сидячий спосіб життя та не виконують мінімальний рівень щоденної фізичної активності. Під час дослідження, яке тривало 15 років, опитали понад 1,5 мільйона школярів зі 146 країн світу. На думку вчених, є кілька причин такої ситуації. Одна з головних – так звана електронна революція. Нині підлітки годинами сидять у різноманітних гаджетах і обмаль часу проводять на свіжому повітрі. Лікарі наголошують, вести рухливий спосіб життя, коли організм лише формується, особливо важливо. І радять щонайменше годину займатися спортом. 500 000 гривень компенсації за напад безпритульного пса. У Миколаєві люди судяться з міською владою. Містом розгулюють зграї потенційно небезпечних собак. Їх вже 17 тисяч. Вони нападають на перехожих, велосипедистів, а цим ніхто не переймається. Репортаж Олени Горячевої. Одразу дві жительки Миколаєва подали до суду на міську владу через напади собак. Наталю Зайцеву покусав безпритульний пес. Вона вимагає від міста 500 000 гривень моральної компенсації. Стверджує, що тварина була скаженою. На Вікторію накинулася ціла зграя. Дівчина оцінила моральну шкоду у 75 тисяч гривень. Вони мене окружили. І, ну, як ви знаєте, нападали. Перший раз зуби просто соскользнули, і я думала, все, зараз я вже дійду до пішохідного переходу, і все пройде. Але тут послідував другий укус, це було больно, потекла кров. Законодательство, предотвращающее жестокое обращение с животными, говорит о том, что бездомные собаки являются собственностью городской громады. По гражданскому кодексу ответственность несет владелець істочника повищеної опасності. Олексій влаштував флешмоб поблизу міськради. Велосипедистів собаки атакують найчастіше. І навіть газовий балончик не завжди допомагає. Штук 5-6 за сезон виходить точно. І накриває так добряче, вона струшується і знову з гавкотом за велосипедистом біжить. І велосипедист для них виглядає як здобич. Уже два роки в місті немає програми поводження з вуличними тваринами. Раніше їх відловлювали, стерилізували і відпускали. Але собак на вулицях не поменшало. Нині у місті 17 тисяч безпритульних псів. Центр захисту тварин відловлює і усипляє тільки вожаків великих зграй і тих, що напали на людей. Але й ця робота під загрозою. На наступний рік підприємству грошей не виділили. Практически каждый день поступают заявления о покусах, нападениях. Порядка 400 заявлений. Финансирование осталось только на зарплату. И у нас осталось запас корма, ну, максимум на месяц. Програму зі стерилізації і повернення собак на вулицю треба продовжити, наполягають зоозахисники. Убивати безпритульних тварин негуманно. Волонтери пропонують людям узяти вуличних псів додому, зголошуються одиниці. Можна брати, якщо це суціння, якщо це тваринка, яка спочатку була, наприклад, домашньою, а потім її могли викинути. Ми хотіли взяти вуличну собаку, але вони не піддаються, ми не можемо їх ні підловити, ні прикормити, вони просто не даються в руки. Влада міста має обрати або стару концепцію поводження з тваринами – відлов, стерилізація, повернення, або безповоротний відлов, як у Європі. Обидва проекти мають і прихильників, і критиків серед містян. Тож депутати не хочуть втрачати лояльності виборців і другий рік зволікають із вирішенням питання. Олена Горячева, Даніл Сліж, «Факти», ICTV. Київ у рейтингу гастрономічних столиць Європи. Перелік складали журналісти британського видання «The Independent» і навіть відзначили два столичні заклади, де можна скуштувати найсмачніші борщ та вареники. Вітчизняні ресторатори мають чим здивувати. Нині головний тренд – відродження старовинної, зовсім не стереотипної української кухні. Наталя Кулик тепер теж знає, де скуштувати найкраще у Києві борщ. Борщ традиційний. Ми подаємо його в капусті, це по-перше. По-друге, додаємо туди свиняче вушка. У цьому закладі складно розгубитися українцю. У меню всім відомі назви. Але у самісінькому серці Києва на Андріївському узвозі кухарі створюють зовсім нову українську кухню. Тут можна скуштувати чорні вареники із судаком чи начинені зайцем та ліщиною, поласувати кав'яром та спробувати холодець із фазана. Ми ось такі очі бачили у іноземців, коли вони заходили в ресторани і казали: «А чому ми про це не знали? Неймовірна їжа, неймовірний сервіс,
інтер'єри по мільйону доларів, по 7 офіціантів, умовно кажучи, на один столик і середній чек в 5 євро. Власник закладу Дмитро Борисов демонструє, наша кухня нічим не поступається, популярні італійські чи французькі. Це не масна їжа, яку готують вдома. З наших продуктів можна зробити шедевр високої кухні. У цьому закладі борщ вам подадуть лише, якщо ви замовите його англійською. Натомість запропонують палюшки, качану кашу і навіть закуску з бджолами. Я зараз взяв пастернак, додав копченої сметани. Копчена сметана – це просто звичайна сметана. Ми її даємо трошки диму, ставимо до печі, і вона стає такою ароматною. Ось і все. У своєму ресторані Євген Клопотенко відмовився від стереотипів про українську кухню і взявся відроджувати старовинні рецепти різних регіонів. Прості продукти, але зрештою незвичні страви, які описував навіть Котляревський в Енеїді. Ми тут робимо такі речі, які раніше ніхто не міг собі дозволити. У нас є язики кроля, у нас є запечений цукровий буряк, який є в нашому ДНК, з ферментованою малиною. У нас тут є погріб, де ми все вирощуємо, різні бактерії, які робимо різні продукти. У нас в Києві з'являється по 40 ресторанів щомісяця. Ви лише уявіть, на рік 500 ресторанів. Це просто unbelievable, unreal, і кожен з них має якусь ідею. Ні, ми не опинилися в Одесі. Це теж столичний ресторан, але з південним колоритом. Тут традиційно по-одеськи гостям пропонують рибу і просто купити, і поласувати фірмовими стравами. У меню улов чорноморський з власних рибних угідь і заморський з Тихого та Індійського океанів. Якщо б зараз задати питання, перечисти мені, Коля, весь асортимент риби, я його і не перечислю, тому що він реально великий. Камбала калкан, от, наприклад, це самий делікатес. Чорноморський скат, ну, недооцененная, мега недооцененная риба. Щоб завоювати клієнта, нічого складного не вигадують, бо найбільше гості люблять просто смажену рибу. У топі і фірмові чорноморські мідії. Отлично, буде вкусно. Українські ресторатори та кухарі працюють без мішленівських відзнак, але певні, Київ можна перетворити на повноцінну гастростолицю. У нас топові заклади на різний смак, і їм потрібна лише промоція. Більше міжнародних заходів та фестивалів приваблять іноземців, а оцінивши наші шедеври, вони захочуть повернутися знову. Наталя Кулик, Юрій Довгоручко та Максиміліан Ільченко. Факти ICTV. Сьогодні у світі відзначають День сина. Це сімейне свято, ще дуже молоде і не має офіційного статусу, тому маловідоме. У світі вже є День матері, День батька, а також День дівчаток. Віднедавна з'явився і День сина. Серед ведучих ICTV також є чимало щасливих батьків, які мають синочків. Тож ми зробили маленьку підбірку сімейних фото. Звісно, для батьків їхні діти найкращі у будь-який день, але в свято можна їх ще раз просто обійняти. Британський Санта-Клаус змінив засіб пересування. Він вийшов у лондонську бухту на моторному човні, стилізованому під традиційну упряж з оленями. Так Санта запалив різдвяні вогні на будиночках біля води, а британський співак Робі Вільямс презентував свій перший різдвяний альбом у лондонському Гайд-парку. На концерт зібралися понад 1500 гостей. Тридцять метрів заввишки вагою 100 тонн. Такою буде цьогоріч головна ялинка країни. Її прикрасять іграшками у вигляді цукерок та кількома кілометрами гірлянд. Вартість прикрас – 2 мільйони 700 тисяч гривень. Монтаж ялинки розпочнуть 5 грудня. Збиратимуть її з гілок сосни і ялиці з Вінницької та Житомирської областей. Головну ялинку країни традиційно відкриють у День Святого Миколая. Це всі новини на цей час. Про розвиток подій 18:45 наші журналісти вже працюють над наступним випуском. Тож до зустрічі!